Попри неспокійну ситуацію, захисники Авдіївки знаходять час для свята. У 72-ї механізованої бригади, що вже рік захищає місто, сьогодні особливий день. Що відзначають бійці, розповість Геннадій Вівденко. За кілька кілометрів від передової 72-га механізована бригада отримує свій новий особистий прапор. Його вручили командирові підрозділу в День Незалежності. «72-га бригада – одна із найбоєздатніших підрозділів української армії. Її бійці пройшли найзапекліші бої на Сході за три роки. Останні 12 місяців вони на найвідповідальнішому напрямку – Авдіївка, Промзона, шахта Бутівка, Кам'янка, укріпрайон «Зеніт». Бійці отримують нагороди, комбригові дарують козацьку шаблю. «Ми отримали почесне звання чорних запорожців. Чому чорних запорожців? Тому що я вважаю, що це підрозділ часів Української Народної Республіки, близький нам по духу, ділам, які вони здійснювали 100 років назад під час своєї боротьби за незалежність нашої держави. Їхні гасла – Україна або смерть». Чорними козаками тепер вони звуться офіційно. Бригада особливо відзначилася в боях за Авдіївку та визволила стратегічні позиції поблизу Донецька та Ясинуватої. Тепер змусила проросійських окупантів майже припинити атаки, хоч подекуди шкільне перемир'я таки порушується. З першого дня, коли було оголошено перемир'я, воно порушується проросійськими бойовиками, маріонетками Кремля. Що важливо зазначити, що має бути не просто фіксація порушень, а має бути дуже чітка відповідальність тих сторін, вірніше сторони, яка порушує. І саме тому Україна наполягає на цілодобовому моніторингу місії СММ ОБСЄ по всій лінії зіткнення. Хочу зауважити, що ми давно вже знаходимося в стадії припинення вогню, але нас змушують відповідати. Ми стримуємо для того, щоб ці обстріли були зведені до мінімуму. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.